Вітаю вас, шановні глядачі, в грі Вікторія 3. Це геополітична гра, в котрій наша мета вивести нашу країну в економічне домінування в світі. У мене дуже багатько запитань після минулих серій, і я хочу отримати на них відповіді. По-перше, майже за 40 років ми створили велетенський український ринок. У нас дуже багатецько ресурсів. Яким чином Румунщина вийшла з цієї митної спілки? Невже прусський ринок нам конкурент? Я думаю, ні. Я подивився, в них навіть там є нестачі деяких товарів. Я бачив, було? Ні? А, вже нема. Ну добре. Чому? Не зрозуміло. Ну це добре. Тепер друге питання. Є така дипломатична дія перейти в нашу митну спілку? Тобто можна їх якось назад перетягти? У мене знову таке питання, як це зробити, яким чином це буде відбуватися, і якщо це знаходиться держава в якійсь іншій митній спілці, то можу я її звідти витягти. По-друге, це навіть вже по-третє, чому лякаються держави, котрі знаходяться в митній спілці мого збільшення військового потенціалу? Тобто, якщо дивитися, так, ось тут дипломатія, і тут Польща бачить державу Україну як загрозу військову, тобто мілітарі. Білорусь також само, тобто це дві країни поки що бачать. Як з цим розібратися, ми вже зрозуміли, просто треба дати їм цей альянс або оборонний пакт, і вони заспокоюються. Але ніяких не показників, нічого не показує, коли з'являється цей стан в країні, і вони спочатку такі... який в них стан? Співпраця, потім вони обережні, а потім вони просто валять митної спілки. Тобто, виходить, що треба постійно моніторити якби деякі країни, дивитися, як вони відносяться до нас, коли зараз вони знаходяться в митній спілці. Наразі майже нема 40 років. 40 років буде, коли 1876 рік буде. У нас ринок добрий, будівництво поки я задоволений. Скоро ми вийдемо в електроенергію, я задоволений. У мене питання. Якщо вони настільки бояться мого війська, то можна буде його випробувати. Дивіться. У нас є дипломатичні дії, це вже військові такі дипломатичні дії. Перетворювання на домініона і перетворення на ляльку. Я можу їх застосувати, бачите, на країнах. Можна буде ось на Тріополітанії просто випробувати. Нічого такого. Відносин до вас, яких ворожих нема. Просто хочеться випробувати, подивитися, невже настільки, якби, військо могутнє. У мене їх не настільки вже і багато. Якщо подивитися, то всього 20 підрозділів. Так, вони вдягнені дуже сильно, я їх вдягнув. Тобто застрільницька піхота є, в них гармати, все в них є. Осередок призиву. Цих, ті, що призиваються, тільки приходять. Цих я тільки не вдягав. Але все ж таки, питання на питання. Почнемо з маленького. Скоріш всього, спробую все ж таки до мінімуму зробити. Хто мені, якщо я ось, просто припустимо, якщо я дипломатичну дію, перетворювання на домініум, я, до речі, не знаю, що ось це таке. Що потім? Перетворення на домініум я зроблю, або перетворення на ляльку державу. Що потім? Що потім з нею робити? Варто це робити, не варто це робити. Я майже ніколи не робив. Приниження я теж не розумію, що це таке. Тобто навіть пояснення нема. Як я розумію, приниження – це авторитет держави в престижі падає. Як я розумію. Я можу невірно розуміти, може ви там якось розповісте. Зміна влади тут зрозуміло. Тобто зробити нестабільним, щоб там була революція, але поки що я не можу вплинути на це, ні на які держави, може потім це зроблю. Передання підвладного і незалежність – це все зрозуміло. Звільнення підвладного, до речі, я можу звільнити, можу з Велике князівське фінляндське від московитів. Може потім будемо займатися цим. Коротше, питань купа.
Будемо зараз шукати на них відповіді. Мені просто цікаво. Просто цікаво подивитися, що воно буде. Так, давай зразу подумаємо. Якщо я кину дипломатичну дію перетворення на домініум Тріополітанії. В них там війська не дуже велетенські. Це вони... Ага, в них свій ринок, тобто за них ніхто не піде. Але біля них знаходиться Єгипет. І, скоріш всього, вони будуть незадоволені. Вірно? Вірно. У них, до речі, зараз з нами співпраця. Це замало. Треба буде з ними тоді зробити якийсь оборонний пакт, або ще щось зробити, щоб вони цей... Коли я на Тріополітанії буду експерименти свої робити, щоб вони не дуже сильно незадоволені були. Зробимо це. Ну і рухаємось туди, до Афганістану, забрати їхні ресурси. Потихеньку виходимо на ринок Великої Тіні. Я хочу, щоб ми вже з ними торгували по суходолу, а не це, як його морськими перевезеннями, конвоями. Випробуємо. Коротше, серія випробувань буде. Якщо щось там вас теж бентежить в грі, пишіть. У нас, до речі, ще закон про бідняків. Я намагаюся його просунути. Я з законами працюю, але працюю не так швидко. Ну, все ж таки, працюю. Далі я хотів би ще б закон просунути осадництво. Ну, це колонізування. Але я думаю, його не приймуть. Можуть не прийняти. Ну, біс його знає. Спробувати можна буде. Чому хочу його просунути? Дивіться, скільки тут держав, котрі можна колонізувати. Я не розумію, 1872 рік Франція тільки почала там колонізування з Великої Британії. Хоча до цього року вони тут майже все захоплюють. Ну, добре. То вже діло таке. Все, наразі я зараз будуюся, підготовлююся. І будемо, як тільки вплив з'явиться, ну, додатковий, тоді будемо працювати з Румунщиною, потім з Єгиптом, далі домінування зроблю, перетворювання на домініона у цю Тріополітанію, подивитися, що з цього буде. З'явилось у нас трохи впливу, 193, ну давай. Поїхали. Я розумію, можна було б просто піти на неї війною, погіршити становлення, захопити і все. Але це якби шлях дуже простий. Мені хочеться альтернативний шлях, подивитися, можливо це зробити чи ні, щоб я вже був впевнений, що можна зробити так, що можна зробити так. Коли ось така відбувається подія, то можна буде потім через деякий час зробити так або так. Це мені цікаво. Промисловий підйом. Вау! Наша крицеварня в землі Українське Прикарпаття повідомляє про невеликий надлишок виробництва. Пропускна спроможність послуг. Ух ти! Це все на 2 роки? Оце бонус так бонус. А де там Прикарпаття? У вас крицеварня була чи що? А, є крицеварня. Ну, тримайте тепер бонус, будете більше виготовляти 2 роки. А що у вас за це дебаф? Інфраструктура. Я пам'ятаю, була туди подія. Так. І що у нас виходить з цими, з кількістю радикалів? Поки не зрозуміло. А, зростає там установа. Так, потихеньку зростає. Ну, рівень життя, я розумію, що коли рівень життя підіймається, кількість радикалів падає, але коли рівень життя сягає там 32, ну, коли це його майже максимум, і він зупиняється, то радикали там і йдуть. Тобто, у мене таке враження, що гра розрахована, щоб постійно щось підіймалося. Коли зупиняється, починають радикали зростати, починають те. Ну, коротше. Коли цей закон, ми ще з тої серії це випробовуємо, розвинеться, тоді будемо на 100% бачити, як воно все відбувається. Так, Румунщина. Скільки, до речі, в тебе... Ага, 42, тобто ми швиденько з тобою все це зробимо. Я зрозумів. А скільки буде, якщо я... 100 впливу. Якщо давати тобі грошенят. Викуп довгу в тебе немає...
Сподіваюсь, ось коли буде фінансування, щоб зобов'язання на тебе було, і щоб можна було щось зробити. А чому це Османська імперія? В них довг знаходиться, мені ось цікаво. А ну давай подивимось, що в них тут. Суперництво. Серйозно. Так, Єгипет. Це мені не подобається. Може викупити в них довг, чи нехай вже знаходяться цей. В Єгипта довго нема. Типу на майбутнє... А, вони не погодяться, щоб я викупив їхній довг. Ну добре, добре. Тоді працюємо над тим, що ми почали. Подивимося, що з цього вийде. О, закон про бідняків скоро буде. Подивимося, прийнять його чи ні. З'явився в нас ще вплив. Давай його зразу використовувати, як тільки з'являється. Давай, фінансування, напевно, на Румунщину дамо. Щоб там швидше діло йшло. 7 тисяч. Ага. Я що думаю, може на Єгипет фінансування дати? Я знаю, що вони в моїй митній спілці, все якби добре. Але не вистачає, щоб вони прийняли оборонний пакт. Пакт оборонний. Відносини теплі, кажуть. Ну давай фінансування на Єгипет дамо, а потім спробуємо оборонний пакт дати. Якщо вони не приймуть, тоді віддамо йому Білорусь. Там Білорусь поки що не задоволена, вірно? Ну не задоволені, дружні. Треба покращити становище. Так, тоді давай сюди. Дипломатичні дії. Фінансування. В них там наразі 70, якщо я вірно пам'ятаю відносин. До 80 максимум. 18 тисяч ми їм надавати будемо. Це я можу витримати. Скільки в мене золотого запасу? 3 мільйони 700. Тобто все добре. Так, і хочу подивитися, що там за законом буде ухвалення. Приймуть вони його чи ні? Я побачив таку річ, коли даєш фінансування, швидше починає розвиватися держава, котру ти фінансуєш. І вона на митну спілку так дуже серйозно впливає. Ну, це так, по наглядам. Як воно насправді, не знаю. Так, 4 дні. Ну давай. Хочу вже подивитися 2 дні, 1 день. Що, приймеш, ні? Ні. Закон про бідняків не вдалося знайти прихильників, щоб загальмувати поступи. Ага, ну, коротше, його загальмували, успіх його схвалення спав на 15. 135 днів на ще одну спробу. Або відмовитися повністю на 365 днів цілий рік. Ні, ну давай, нехай ще раз спробують. Цей закон якраз зможе нам цей рівень життя підіймати добре. Тоді чекаємо, поки зараз ще з'явиться цей вплив. Зараз повинен він від Скандинавії з'явитися, і я, напевно, його використаю, щоб у нас був оборонний пакт з Білорусією. Оборонний пакт можна відміняти. Якщо я побачу, що вони вже не дуже бояться нарощування моїх військ, можна буде просто оборонний пакт відмінити, і я думаю, все буде добре. Але все ж таки треба наглядати постійно, щоб відносини були теплі, навіть дружні, щоб все було у нас добре. Дослідили ми електрогенератор, і тепер в нас доступно електричество. Тепер ми його будемо електричні генератори і огорожі, ліхтарі. Коротше, все будемо використовувати і спробуємо максимально швидко електроенергію будувати. Хімічне відбілювання – це теж добре. Це воно зразу одночасно 2 дослідилося. Так, Гаразд, закриваємо. Далі. Що ми будемо далі досліджувати? Пам'ятаєте, в нас були часописи, там далі події з цих часописів, котрі нам крицеві вагони зробили, щоб можна було їх швидше дослідити. Тому зараз йдемо на крицеві вагони, щоб у нас залізниця більше давала квитків. Зараз я подивлюсь. Так, 46%. Якраз ми на ціну на квитки зменшимо і зможемо потім зробити в міських центрах перевезення трамвайне. Вірно? Вірно, тут зробили. Так, тепер пішли сюди, до Києва. З Києва почнемо вперше виробляти. А чого я не можу? Електроенергію. Ось, струмня. Я туди дивлюсь.
Все, виробляємо. Я її в першу чергу ставлю, звісно. Де ти там знаходишся? Давай, до самого верху. Є, тут зробили. Нехай потихеньку відбудовується. Тепер поїхали швиденько в розвиток. Ні, там я поки не чіпаю. Зараз я хотів в розвитку. Зразу піти до скловарні. І ось тут перейти на парцелярне виробництво, щоб у нас більше вироблялося. Ага. І паперове виробня. Ось тут переходимо, щоб більше у нас було паперу. О, ціна там впаде в нас, на барвники збільшиться. Те, що треба. Якраз будуть барвники у нас відбудовувати. Тут зробили це, ми трохи пізніше міські центри будемо чіпати. Ну, поки все виходить. Зараз я там ще подумаю, позапланую ще, що можна в областях позабудовувати, і продовжимо тоді далі. Ще вплив з'явився. Бачите, як тільки вплив з'являється, я зразу по КД його використовую, щоб він у мене не залишався. Так, 300 майже. Тоді давай що зробимо? На Білорусь, напевно, все ж таки дамо їм угоду. Пакт оборони. Зараз я подивлюсь відношення. Співпраця. Тобто, виходить так, ти не просто будуєш якби митну спілку, тобі ще треба слідкувати за тим, щоб до тебе відносились добре. Ще потім слідкувати, коли ти нарощуєш військо, щоб якихось до тебе цих не було. Мені цікаво, коли я почну робити напад, яке відношення до мене буде. Це дуже цікаво мені побачити. Так, хочете? Ага, хочуть. Все, тоді кидаємо. І ось тут маленька десь держава. Малесенька, оце Парма. Це в мене чи ні? Ні, я її хочу якраз забрати. Давай, тоді їм зробимо фінансування на 100. Так, фінансування. Ага, на 1000. Все, є. Зараз дивимося, щоб вони все це діло прийняли. 193. Білорусь. І можна чекати далі, поки відбудується. Потім, коли у нас збудується ця струмня, все, оборонний пакт прийняли. І що тепер виходить по відносинам? Ну, потім буде цей відносини добросердечні. Це я знаю, це ми вже на Польщі випробовували. Так, тут ми налагодили. Все добре. Все добре. Тепер треба ось з Єгиптом розібратися, щоб була не співпраця, а добросердечні. І тоді вже будемо Тріополітанію намагатися зробити перетворення на Домініона. Я зараз ще трохи нарощую тут військовий потенціал. Зараз подивлюсь, скільки в мене там, до речі. Вже 22. Вже 22 військові бази ось тут я відбудовую, якщо вірно пам'ятаю. Так, плюс 5 військових баз тут. І ще там десь поставив плюс 5 військових баз. Збільшилась у нас кількість конвоїв. Що з радикалами? Радикали почали падати. Бач? Через рівень життя. І очікуваний мінімум, і все, і пішло вниз. Тобто, отой закон, ось цей закон, котрий ми внутрішні справи прийняли, він все ж таки впливає на радикалів серйозно. Тобто, радикали за зацікавленою групою, диви, як православна церква і військові зразу вниз пішли, профспілка тільки зараз залишилась, і то, я думаю, буде знищуватись. Тобто, кожен рух тут треба контролювати. Але все ж таки, мені здається, тут чогось не вистачає. Так, це моя думка. Ще трохи впливу з'явилося. Так, хочу їх на італійців. В них там ставлення до мене вороже було. Ні, не вороже, погане. Тобто вони ставлення до мене співпраця, відносини погані, так? Цікаво як. Добре, давайте закидуємо цей. Відносини, щоб з ними покращувати, і потім до себе заберемо італійців. Потихеньку зараз працюємо тут. Ну, майже вже підняв. Дивіться, Єгипет, там ще трохи залишилось, і в них вже буде в мене відношення не співпраця, а добросердечні, і тоді вже будемо з Тріополітанією працювати, Білорусь теж, тобто ось тут всі відносини я виправив. Все добре, тому, скоріш всього, ніхто нікуди не піде. Тепер.
Румунщина. Я все сподіваюся, що фінансування, оті 0,002% дадуть все ж таки зобов'язання, щоб ми могли їм скористатися. І назад їх в митну спілку забрати. Подивитися, як воно це буде. Ну, як кажуть, поки не дізнаєшся, як що де працюєш, тут в цій грі, нічого не зробиш. Все, тоді чекаю, поки зараз в Єгипта буде добросердечне відношення, і зразу йдемо на Триполітанію і робимо дипломатичну гру перетворення на Домініона. Подивимось, як це все буде відбуватися. Ще трохи впливів з'явилося. Так, хочу попрацювати над Скандинавією. Скандинавії, тут дуже багатецько всього. Треба, напевно, їх вже забрати до себе. Торгові тори у нас з ними є. Так, що у них тут є? Багатецько тканини. Он, бачу, є сірка. О, гума є. А, її чомусь 0. Нестача шовку. Коротше, нормально. Давай спочатку дамо їм, напевно, торгівельну угоду. Що вони погодяться? Так, все, відносини ми вже добрі з ними зробили. Торгівельну угоду. Без зобов'язань, звісно. Є, приймаємо. А скільки буде, якщо я їх буду фінансувати? Ану, скажи мені. Фінансування скільки на Скандинавії коштує? Ну, по-перше, коштує 150 впливу, а по-друге, 24 тисячі. Забагато. Забагато. Тоді, коли Єгипет там вирішимо з ним вже все, тоді будемо на Скандинавію ці гроші перекидувати. Що у нас золотий запас? 3 мільйони. Все добре, тримається. Так, я ще хотів в будівлях Тартак перевести повністю на залізницю. Ага, навіть це нам прибуток буде. Плюс 2000 переводимо. Є. Ну що, прийняли торгівельну угоду, ні? То я щось не побачу. Не зрозуміло поки. Думають. Довго думають. Давай я трохи пришвидшу. Щоб побачити, прийняли ви чи ні. Все, Скандинавія прийняла нашу пропозицію про укладення торгівельної угоди. Тепер 1% буде в них поступово там підійматися відносини. Поки не буде 80, і коли буде 80, будемо з ними вже працювати, щоб затягти їх до своєї митної спілки. Швейцарія готова піти до нашої митної спілки. Давайте її заберемо, і тепер в нас буде більше доступ до Франції. Так, вірно? Так, вірно. Швейцарці вже можуть йти до нашої митної спілки навіть без зобов'язань. Все, приймаємо. Зараз, коли вони приймуть, зразу знімаємо тоді від них цей фінансування. І що там, Баден? Я хочу подивитися ринок, як там. Ага, тобто оцей Баден, в них свій ринок, можна буде впритул до Пруського підійти. І ось це я все дивлюсь на фінляндське ставлення, слухайте. Вони хоч і з московитами, у них особиста унія, але вони до нас якби добросердечно відносяться. І диви, просто хочу спробувати. Якщо ми піднімемо відносини, потім піднімемо, щоб було фінансування, ми зможемо їх відірвати від московитів чи ні? Ну, без війни, щоб вони вийшли самостійно. Чи це все ж таки не вдасться? Особисту унію можна розірвати? Це мене цікавить таке питання. Так, що там, прийняли? Ні, ще приймають. Ще поки приймають, зараз я трохи пришвидшу. Я так подивився, ага, все, Швейцарія прийняла митну спілку, і тепер вони з нами. О, це я розумію. Що у вас, як там ВВП зразу, полетіло доверху? Ну, поки не зрозуміло. Так, тепер, давай, фінансування зупинити. Угу. 2000 там повернеться до нас. Добре. І тепер оцей Баден, ми майже всю Європу вже об'єднали. Торгівельно. Баден, де ти там знаходишся? Диви, я можу навіть з Вютерберг покращити відносини. А, тут ще... Ого, це Лорен, маленька держава. Ну давай з Баденом.
З Баденом покращуємо. Я хочу, знаєте, що подивитися в Прусії, які держави знаходяться в їхній митній спілці. Угу. І цікаво, хто тепер з них лялька, а хто ні. А ну, я знаю, як це подивитися. Так, вийти. Ось так. Дипломатія. Ось тут краще подивитися. Митна спілка. Нідерланди. Ось ми зараз відриваємо від них, виходить, що Румунію, котра від нас пішла, так? Намагаємось, потім можна спробувати Нідерланди відірвати. Нідерланди. Я іноді не розумію, що Нідерланди тут. Нідерланди ж це. Так, оці дві відірвати буде дуже добре. Лялька в них знаходиться Вютерберг, ага. Далі знаходиться оце Гогонцоллерн, зрозумів, і якась ще Ольденбург. Де ти? Ось цей, ага. Ну все, зрозуміло тоді. Чекаємо, поки відносини з Єгиптом зараз покращаться, щоб ми вже могли працювати над тим, що я казав перед цим. Баварія теж готова перейти до митної спілки, але треба зараз спочатку фінансування зупинити. Угу. Я не знаю, до речі, що там в Швейцарії, чи таке велетенське фінансування робив, чи така сильна в них економіка, в мене прибуток зразу, ну не прибуток, там дуже зменшилось якби мінус. Хоча в мене є золотий запас досі 3 мільйони, ну для мене це було несподіванкою, дуже сильно. Так, де там воно знаходиться? Ось Баварія. Пропонуємо, без зобов'язань. І мене вистачить на Скандинавію, цікаво, цей фінансування дати, щоб ми їх до себе забрали чи ні. Зараз будемо, для тих, хто там чекав, зараз будемо потихеньку військові події на Тріополітані дивитися, як все це буде. Давай. Там в Баварії вона така маленька, але там залізо просто якась неймовірно, не знаю, хто це? Баварія хоче укласти з нами торг... А нащо нам торгова угода, якщо ми вас кликаємо до митної спілки? Це, митна спілка є. Зробили. Ага, в нас виходить впливу 93, тобто ми нічого не зробимо. Ну і добре. Коротше, в Баварії дуже багатецько залізо. Дуже багато заліза. Я ж таки думаю, така маленька заліза там купа. Що з радикалами? З радикалами пішли в мінус. В мінус, тобто ось цей розвиток, котрий в нас іде. Внутрішні справи, так дуже сильно радикалів. Вниз йдуть вони. Ну і збільшиться в нас швиденько рівень життя. Це ще дає і все в змозі дає такої продуктивність добру. Ну що ж, всі підготування я завершив. Поїхали. Поїхали. Бачите, Єгипет до нас добросердечно відноситься. Почнемо, напевно, з того, що знімемо фінансування. Зупинити фінансування. І в мене ось тепер питання. Оборонний пакт давати їм чи ні? Оборонний пакт давати їм чи ні? Ну давай зараз подивимося. У них добросердечне відношення до нас. Плюс 100 дружні дають. Давай спробуємо спочатку ось так. Ага, прийти до митної спілки, я вже потихеньку можу з Румунщиною працювати. Нічого, там через деякий час, я думаю, ми зможемо. Давай, напевно, поки на Велике Князівсько-Фінляндське кину покращення відносин. І якщо щось буде поганенько, тоді вже з Єгиптом буду відпрацьовувати. Так, це зробили. До митної спілки ніхто не хоче. Дипломатичні ігри, перетворення на Домініона, Тріополітанія. Що там у нас? На початку гри ми зіткнемось з такими ворогами. Все. Велика Британія, Франція, Іспанія, Алжир, Єгипет можуть приєднатися. Зрозумів. Добре. Є. Тепер поїхали зразу військо. Збираємо всіх генералів, котрі є. Робимо... Та що, давайте зробимо повністю весь призив. А що робити?
весь призив робимо. Я хочу просто подивитися, що буде, коли буде домініум. Як просто зробити анексію, щоб потім. Ви зрозуміли, що потім на кому це використовувати все це діло. Мені треба десь експерименти. Так, це зробили. Військо потихеньку почало збиратися. Зараз я подивлюсь. Постачання. Ага. Триополітанська. Давай тоді відправимо цих. Де вони наші? Флот. Нехай вони постоять, рейд конвої ось тут пороблять. 1. А потім висадження будемо робити. Це виходить, я ж не зможу по суші до них пройти. А ти ось тут. Все. Тобто ми перерізали їм постачання 29 днів. Вірно? Все вірно. Так, тепер я хочу подивитися, що там. Ага, все, електроенергія в нас з'явилася. Скажи, будь ласка, що ми перші в світі. Виробництво 5? Не зрозуміло. А скільки ти виробляєш цієї електроенергії? Скажи мені, будь ласка. 50. Добре, я хотів, знаєте, що зробити? Я хотів обвалити ціну на деревину. Скільки вона там коштує? 2%. Все вірно. Плюс 2%, і я її хотів обвалити, щоб вона більш була доступна для населення, і вони почали за дешеву ціну її купувати, і в нас піднімався цей рівень життя. Тому йдемо зараз на Волинь, де в нас найбільше всього є, з цього з пропускної спроможності, бустів на Лігу заготівель, і там покращуємо її. Електропили, все вірно. Деревина, ого, плюс 440. Використання електроенергії 55, тобто буде трохи нестача. Давай. Все, поїхало. Так, а скажи мені. Є! Ми перші в світі виготовляємо електроенергію. Більш ніхто цього не робить. Плюс 20 престиж. Що можу сказати? Тепер можна весь світ підсадити на нашу електроенергію, і вони будуть в нас купувати. Головне тримати ціну дешево. Так, тоді поїхали. Зараз ще одну збудую. Там використовується, якщо вірно пам'ятаю, так, рушії використовуються. Тобто ціна на рушії потихеньку буде підійматися. 6 в світі ми виробляємо рушії. А чому в мене прибуток іде? Конвої пішли до мінусу. Що тут у нас виходить? Поки не зрозуміло, ніхто не вступився, додати воєнну ціль можна. А нащо? Ми ж, якби, заборона рабства, у них що є рабство? Заборонити рабство у державі. Давай. А що ще можна додати? Завоювання землі. Ні, завоювання землі я не хочу робити. Нащо мені там ваші шмаття? Воєнне відшкодування. Типу, вони будуть мені платити деякі кошти. Давай. Захоплення. Ні, це я не буду робити. Щоб ганебності менше було. І все. Тобто ми зробимо підкорення держави. Зразу рабство в них заберемо, і нехай воєнне відшкодування нам. У мене на них не впадає воєнне відшкодування від них. Добре, я розумію, мені треба просто. Що там? Держави, котрі можуть погодитись. Та нащо? Я і сам якось впораюсь. Ні. Не буду я вам нічого давати. Ти диви, які вже зразу прийшли. Давай ми тобі допоможемо. Йдіть собі з Францією там бадайтесь. Велика Британія. Так, це налаштували, це налаштували. Все, ждемо. Якщо якісь події відбудуться, може там хтось битися буде. По Єгипту хочу подивитися. Ага, бачиш, співпраця зразу стала. І впало на 3. На 3 пункти відносини падають. А де ще це відбулося? Цікаво мені. Богемія тут добре.
Тут добре. Коротше, все ж таки, коли ти це робиш, відносини в деяких держав падають. Ну, тепер все зрозуміло. Тепер все зрозуміло мені. Вивчилась технологія крицеві вагони. Зараз ми збільшимо кількість квитків, котрі є в нас на залізницях, і заробимо на цьому трохи грошеня. Так, є. Електричні залізниці. До речі, електрику зараз ми можемо і на залізницях використовувати. Тепер треба поставити, що ми будемо далі. Скільки в нас там інновацій? Ага, тобто по інноваціям ми йдемо постійно на максимальну. Я зробив так, що постійно на максимальну. Знаєте, що я хочу? Покращення добрива. 31 місяць. Добре. Там у нас дуже багатецько добрив, якщо я вірно пам'ятаю. Хочу підняти на них ціну. Так, плюс 449. Якраз ми відбудуємо всі ферми, котрі в нас є, переводимо, щоб вони більше споживали добрива, підіймаємо на добриво ціну, і в нас прибуток ідуть підприємства. І збільшуємо кількість зерна, щоб воно дешевше було. Населення в нас буде дешевше зерно купувати, і буде в нас рівень життя зростати. Ну і, звісно, там м'ясо теж повинно буде. Ну, подивимось, коротше, як воно буде. Давайте тепер крицеві вагони поставимо, щоб обвалити ціну на квитки. До речі, скільки вона зараз? То я забув, тільки вийшов звідси. Я пам'ятаю, вони... Ага, ось бач, вони плюс 48 прибутку в них. Тобто, якщо ми зараз обвалимо ціну на перевезення на українському ринку так суцільно, можна буде потім піти в будівлі в міські, і ось тут в міських центрах перевести громадські колійниці, тобто це трамваї, і збільшити кількість робітників в кожній області. Нормально? Чому б і ні? Тому давайте розпочнемо спочатку звідси, з залізниці. Так, скільки ти мені даш їх? Плюс 375 ми ще в прибутку будемо. А скільки зараз їх на ринку? Ну, не так сильно, щоб обвалило воно ціну, ну, хоча б нехай буде так. Так, все натискаємо. І все, поїхало. Тепер я хочу ще подивитися ще раз. Ну, 13 тисяч. Плюс 500 робітників буде. Давай. Робітники це добре, швидше будуть заповнюватися підприємства, котрі ми будуємо. Так що нехай так і буде. Зараз подивлюсь в Києві. 60 тисяч, нормально. А тут вони зразу 150 тисяч, нормально. Тут все добре. За Тріополітанію поки ніхто не вступив. Ну, нормально все. Продовжуємо. Бійка розпочалась. Ну, зараз і подивимось, наскільки ми сильні, наскільки наше сильне військо. Що можу сказати по фінансам? Ну, по фінансам, якщо я мобілізую велетенську кількість військ, то я витримую. Ну, хоча б вже це перевірили добре. Так, тоді йдемо. Військо, адмірал. Далі. Давай, напевно, в Лібію всі будемо висаджувати. Збір 97%. Давай, поїхали. І другий адмірал, військо. Сюди. Все, є. Це вони зараз деякий час будуть рухатись сюди, я так розумію. Ага, 50 днів. Ну, зараз тоді чекаємо 50 днів. Вони висаджуються і подивимось, як вони будуть битися. Ми за те, щоб вони відмінили рабство. В них навіть не рабство, в них работоргівля. Землевласники тут работоргівлею займаються. І багато чого поганого в них в державі. Може ми зробимо краще, ну, там подивимося. Ну що ж, залишається один день, як пише нам тут і тут. Підрозділів, давай дивитися, як вони будуть висаджуватись. Я так розумію, зразу будуть висаджуватись. Менше одного дня. Ага, все, ось, почалась бійка. І хто кого? Ага. Я тільки висадився і мене зразу б'ють. Ну ось вам
Війська сильні чи ні виходить. І що виходить? Висадження все? Не вдалося? Ага, тобто ми 2 висадження. То як відволікаючий маневр був. Тобто ось тут вони все ж таки змогли перемогти, бачиш? Поки ті там відволікали, ці пішли, диви, як швиденько другим. Нормальна така тактика. Чому ні? Одні відволікають, а другі цей. І зразу в них пішло 96 мінус. А, ну давай. А, ну тут майже миттєве захоплення йде, я бачу. З цього боку. Ну, добре, зараз подивимося, що в нас буде відбуватися далі. Як вони, наскільки вони швидко. Тобто, виходить, 2 війська висадилось. Одне таке не дуже слабеньке. Ну, слабеньке, а інше таке сильне. І, тобто, ті відволікли, а ці пішли собі потихеньку, якби, захоплювати. Добре. Добре. Ну що, наші доволі успішно б'ються, тільки один програш у них там був, коли вони висаджувались. Я так розумію, як відволікаючи якийсь маневр був. Оце, до речі, наш бік. А оце якраз Треополітанський. Бачите, вони їх добивають. Я потім ще раз висадження зробив військ. Знову сюди виходить, ось бачиш, тобто ось тут вони програли, коли висаджувалось, і далі пішов тільки виграш. Якось незрозуміло вони йдуть. Ну, добре, як є, так є. Наразі зараз перевага в нас 90, в них 1,4. Тобто ми тут, можна сказати, все. Виграли. Тепер дивіться, тут така цікава річ. Я не знаю, навряд чи я вже встигну в цій серії. Злучені Держави Америки, коротше, Сполучені Штати Америки на Мексику пішли. Ну, хочуть свої землі забрати. Що вони там хочуть? Техас, Колорадо і відкрити ринок. Можна буде вступитися. Чому б і ні? Вступитися за Мексику і не дати Сполученим Штатам Америки об'єднатися. Тим самим ми зможемо якби їх ринок зменшити і вплив, тому що якщо вони дуже сильно впливові стануть, вони будуть нам заважати, а так нормально буде. Коротше, треба буде спробувати. Чому б і ні? Що вони тут? Ага, вони тут все захопили. Що виходить? Мінус 8. Мені ось цікаво, а третього я можу сюди до вас закинути чи ні? Ось Лібія, ано. Віталій Петрушевич і Микола, вони вже тут є. Нащо мені? Мені цікаво цього, чого я не можу. Івана закинути. Дуже цікаво. Добре. Зараз я ще подумаю, втручатися сюди чи ні. Де Мексика та Сполучені Штати Америки. Я тут посидів, подумав, я напевно все ж таки підтримаю Мексику. Так. Але на бік переходити я не буду, поки вони мені щось не запропонують. Ну, зобов'язання нехай хоча б запропонують. А то вийде, що я їх підтримую, вони себе відстоять, а мені від цього навіть зобов'язання не буде. Щоб мені легше було їх заманити до себе в митну спілку. Тобто спробую ось так. А вони, до речі, зараз я подивлюсь. Ранг держави 23, а Мексика, вони однакові майже. Коротше, я підтримав, там подивимось. Мої майже вже тут виграли. Але на військовий бік поки я не буду переходити. Якщо щось дадуть, і я погоджуюсь, туди й піду. Хоча, зачекай, там можна якось? Ні, я не можу, бачиш, нічого додати. Зовсім. Тобто це вони мені потрібно, щоб дали щось. Так, я ще хотів ще раз закон про бідняків спробувати. Ну і все. Все виходить. Зараз я подивлюсь, що вони тут будуть. Що ви тут бійку все ведете? Так, бійку вони ведуть. Ведуть і виграші в них дуже багатечко. Диви.
Тобто, виходить, військо сильне. Військо сильне. Я там ще трохи працюю над тим, щоб його посилювати. Зараз я вам покажу, як. В розвитку, де осередки призива, в деяких, он на Луганщині підняв війська, областях підіймаю, щоб військо-застрільницька піхота там була, або ще якась, щоб вони трохи сильніші були. Для чого? Для того, щоб підняти ціні набої. Набої були дуже дешеві, ніхто не хотів туди йти працювати, зараз потихеньку пішло. Відносини нейтральні, Алжир. Тут теж пішли працювати. Нема працівників, треба буде з цим ще розбиратися. Диви. Коротше, все. Нічого вони мені не запропонували, я не можу пройти на них бік, ну і з ними. Треба ось тут завершити те, що ми розпочали. Ну що ж, ми перемогли, в них капітуляція, ми підкорили цю державу, заборонили рабство в державі і воєнне відшкодування. Гаразд. Що це нам дало? А ну давай дивитися. Ага. Тобто автоматично вони стали нашим ринком. Тобто ми розширились тут знизу так доволі серйозно. Скільки ганебності це нам дало? Українська ганебність 1,2. Ну, я б не сказав би, що це і багато. Воєнне відшкодування, давай подивимось. Так, бюджет. Ось дипломатичні пакти, дивимось. Воєнне відшкодування 364, ну не стільки багато. А ось Домініон якраз дає, диви, 912. Тобто у нас 1600 прибутку йде. За того, що ми трохи війну провели. Ага. Так, добре. А якщо я захочу її звільнити, цю державу, є тут така. Диви, вірні. Вони вірні нам. Бачиш, вони навіть задоволені. Що, серйозно, навіть не вороги? Так, навіть не вороги. Вони вірні нам. Відносини нейтральні, але відносини можна буде підняти, то вже таке. Взаємодія. Надати незалежність. Ага. Все, зрозуміло. По типу це як наша колонія стала. Угу. Добре. Це дуже добре. Що там Румунщина? Давайте подивимось. О, руб ще можу дати, серйозно? Капець, я вже 13 рупів можу давати. І дивись, скільки, в мене вже весь світ в цих рупах. Давай, раз ми працюємо ось тут, з Африкою, давай сюди на коного руб дамо. Нехай він там буде. Є. Дивимося, що в нас з Румунщиною. О, вона вже може пройти в митну спілку за зобов'язання. Або, якщо я не хочу їй давати зобов'язання... Ага, скасувати поки. Мені треба буде почекати, вірно? Ано, скільки там? Так, відносини теплі. Або мені треба почекати буде, і вони самі перейдуть. Або так, або так. І можна буде трохи економіку Прусії обвалити. Ось наскільки це вже питання, звісно. Але можна буде це зробити. Цікаво, як виходить. Добре, я, напевно, не буду їм зобов'язання давати. Нехай покращаться з ними відносини до теплих. І дивись, ставлення стало. Бач, вони вже не бояться наших військ. Це вже добре. Тобто можна це змінити. Ще як. Можна змінити як завгодно. А що там Білорусь? А Білорусь ще, бачу, боїться. А Польща? Польща теж боїться. А ставлення... Ага, Єгипет відійшов. Тут все добре. О, що таке? Пропозиція оборонного пакту. Баварія. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Поки ні. Слухайте, це зараз піде. Давай я, напевно... Де? Покращення відносин з Треополітанією, яку ми захопили, підіймо. І що ще можна зробити? Давай їм фінансування, трохи відшкодування дамо. 50 впливу, це буде коштувати фінансування. 0,98. Ну, якби це на них там був цей випробування. Так що я їм трохи грошенят дам, нехай розвивається. Так буде набагато краще. Тим паче вони все одно мені віддають, як Домініум. Диви, вже 1000 віддають. 1000. Нормально так.
Що ж, на цьому я буду завершувати. Якщо тобі сподобалось, ти знаєш, що робити, став вподобайку. Якщо хочеш подивитися, як далі буде розвиватися події, ну, підписуйся на канал і все побачиш. Що ми з'ясували? Ми з'ясували, що можна повернути державу, якщо дуже сильно попрацювати. Ми з'ясували, що треба тримати всій державі, котрі є в митній спілці, щоб були відносини добрі. Коли ми робимо якийсь напад, я так розумію, чим більше держава, тим більше виходить, що відносини падають. То відносини падають, тому треба буде за цим всім наглядати. Тобто я знайшов відповіді. У мене одне питання залишилося. Домініон, я теж зрозумів, що це таке. Це як по типу, можна сказати, це колонія. У мене тепер тільки питання, як далі працювати з цією колонією, можна її анексувати або ще щось зробити, змінити там владу, може потім все це з'явиться. Треба буде подивитися. Як в Пруссії відібрати країну, котра в їхній митній спілці? Це ми вже будемо, напевно, на Нідерландах випробувати, піднімати з ними відносини більше, і спробувати як Румунщину витягнути. Ну, я Румунщину почекаю, поки в мене відносини краще стануть, і тоді буду обвалювати прусський ринок. Я думаю, так буде набагато краще і цікавіше. Дуже багатецько подій відбулося. Якщо сподобалось, дивись далі і все побачиш. Дякую за перегляд. До побачення.